На якій підставі, откуль ці люди? Як вони прийшли до Координаційної ради? Я бачила на телеграм-каналі, що там іде, наприклад, Луцкіна Ксенія Владимировна. І вона так само. Я з нею сиділа у колонії в Гомелі. Я 5 років просиділа в тюрмі. Я здесь сидела, и она мне 4 рази, 2 рази в оперу, 2 рази начальнику отряда сдавала. Она сдавала політичних, закладывала. И не только політичних, а и белых, которые ходили без бирок. И она йде в раду. На якій підставі люди туди ходять? Які там люди? Чи можна їм довіряти? Вот скажите, на якій підставі, откуль ці люди беруться в раду? Откуль они берутся? Сегодня заехав, люди голосовали за ту, которая за пирами родила, которая пришла до перу, женщина сказала, давайте буду робить все, говорите, что буду ползти, а не буду робить, как выбраться мне с Гомеля, с колонии. Да? Там везде полиция. Я прошла 5 годов. Я женщина, которая, годах уже, меня КГБ ломала, я не стала на колени. А она молодая, пошла тут працовничать, и зараз она йде у вашу раду. Да какой они берут люди? Кто там еще? Может, я у них не ведаю, я оглі не ведаю списка, а не про її бачила. От з якої підстави, откуда вони беруться? Откуда Луцкіна береться? Ці перевіряються ті люди, які прийшли. Ці люди не пойдуть голосувати, вони довіряють, так, вони довіряють. А потім вони проголосують, вона їх прийде здасть, а тут как бы на каждом шагу ходить. Вот скажите, як на підставі люди вибираються, а коль вот это береться, это усьо. Галина, дякую велике. Молодчина, дякую велике. Юра, не треба коментувати. Я говорю, что есть, а что я пройшла. Дякую велике, я хочу... Хто там, то і этого не зрозуміє. Мені 14 місяців у дідочки ламало КГБ, я то вірю все. Галина, дякую велике. Ніхто людей не назначає на вибори Координаційної ради. Люди об'єдновуються, роблять фракцію. Це можуть бути будь-який білорус. Це саме жадання. І ті люди, які не йдуть у Координаційну раду, вони можуть голосувати. Ви не довіряєте одному чоловіку, ви просто не голосуєте за цю фракцію чи за цього чоловіка. Може вам ніхто другий подобається, ніхто іншому ви довіряєте, і тоді ви голосуєте за іншого. Це і є демократичні процеси. Я розумію, що це демократичні процеси, а ніяк люди не ведають, не всі ведають. Я там мне публиковали, я не боюсь, у меня есть святки, в которых люди сидят, в которых я наздала, люди получили 15 суток ШИЗО, они по 10 суток ШИЗО получили за наши политичные, есть которые вышли, которые чули, как она сдавала людей, и они не ведают, могут, они не могут, которые вышли там все, в Беларуси, да, с окончанием термина, они там находятся, они не могут ничего сказать, а откуда вот такие люди идут? Вот сегодня этот человек проголосует за Луцкіну, она ему сподобалась, а она пойти его сдасть. Вот треба трохи фильтровать людей, вокруг вас, которые збираються там идти, как бы нами керовать. Треба трохи фильтровать, вот там, як поглядишь, нема де плюнуть. Так, я розумію, що, звісно, хтось комусь може не подобатися. І нельзя людей відфільтровувати. Ми так само повинні розуміти, що я лічу, що кожен чоловік, який йде зараз в Координаційну раду, це самозабойця. Бо він одразу становиться екстремістом-терористом, його майомість конфіскують, його родні у Білорусі знаходяться так само під репресіями. Тобто, я думаю, що кожен, хто вилучається, ми повинні хоча б морально його підтримати. Я не кажу про це не залежить від того, кому сподобається, кому ні. Я там 15 років працювала на БТ. І потім вона сиділа, вийшла так і у першу 8 августа 24 года я был в первой команде, я там опухоль головного мозга, и диагноз уже люди давно подохли, она еще живее, бравачка. Вот так, я говорю то, что есть. И она вышла, ее освободили, ее скасовали все эти артикулы политические, мне не скасовали, мне еще 14 годов осталось сидеть, так? Мне ничего не скасовали, ее скасовали те. И потом она там побыла на Беларуси, и зараз она поехала, она находится в Германии, идет в Координационную раду. Ну я так можно
скажите, а я, наприклад, не ведаю, ввогуле, як таки можна довіряти? Яка підставить людей. Ну як так можна? От ці люди, от з подачами Світлана, треба трохи фільтрувати людей, які там знаходяться на самій справі. Бо я говорю, ось про этого чоловіка, ну... Ну, Галина, что я могу вам пропоновать? У нас есть незалежные СМИ. Это не то, что нам мне не сподобается, мне кто-то мужики сподобается, мне бабы не сподобаются. У нас просто есть незалежные СМИ, коли вам есть что сказать. Ну, это так само, ну, такая... Де інтернет є, пожалуйста. Треба щось зробити, ось коли ось таке доходить, Ну, пускай розслідують. Галине написать отозвали. Не, а что Белков? Белков не Может, всех посадить, что туда идет на детектор? А Байкол сколько раз он не отставлял